Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Forbes підкреслює, що українські війська, які зайшли на територію Курської області, окопуються там, таким чином демонструючи бажання закріпитися на вже контрольованих ними територіях. І кожний день, коли російські збройні сили гальмують із своєї контратаки, а стало очевидним, що Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації не так вже й просто виявилося зібрати резерви для такої контратаки, дозволяє українцям ще більш щільно і серйозно підготуватися до зустрічі із ворожими військами. Таким чином, можна вважати, що на території Курської області пройде ще одна лінія фронту. Це не означає, що українські війська не можуть далі наступати на території Російської Федерації. Не означає, звичайно, що росіяни не будуть намагатися контратакувати українські позиції. Однак, дійсно, це буде ще однією серйозною проблемою не тільки для російського політичного керівництва, але й для російської армії. І виникає, звичайно, досить просте питання. Чи достатньо сьогодні у Збройних сил Російської Федерації резервів для того, щоб водночас атакувати на території Донецької області України, намагатися залишитися на своїх позиціях на території Харківської області України і також контратакувати на території Курської області, усвідомлюючи, що там створена серйозна лінія захисту з боку української армії. Ми пам'ятаємо, наскільки важкими завжди йдуть бої за укріплені райони. І саме такий укріплений район Збройні сили України намагаються буквально на наших очах зараз створити на території Курської області. А між тим з'являється ще й інформація про те, що може бути аналогічний прорив на території Білгородської області Російської Федерації. Так це чи ні? Це вже інше питання, але навіть російські воєнні пропагандисти підкреслюють, що такий прорив став би справжньою катастрофою для російського політичного керівництва і російського воєнного командування, тому що було б створено ще один досить серйозний фронт у безпосередній близькості до Харківської області України. Ну і, звичайно, ми з вами не можемо знати, чи дійсно відбудеться прорив українських військ ще на території Білгородської області. Маю на увазі не такий прорив, який ми спостерігали нещодавно, коли українські розвідувальні групи з'являлися то в одному, то в іншому населеному пункті Білгородщини, а прорив, який можна буде порівняти із проривом Курської області. Але сам привід такого прориву, він примушує російське військове командування готуватися до можливих випробувань на території Білгородської області. Саме тому, до речі, на території і цього російського регіону, як і на території Брянської області, запроваджений разом із Курською областю режим контртерористичної операції. Ми маємо усвідомлювати, чому це взагалі відбувається. Тому що, як то кажуть, можна боятися тепер будь-якої проблеми у зв'язку з тим, що перший удар ти вже пропустив. Це як на боксерському рингу. Якщо ти пропускаєш перший удар, до якого ти був не готовий, ти очікуєш від свого суперника будь-яких нових підступливих ударів, навіть якщо в його арсеналі на даний момент таких підступливих ударів вже немає. І таким чином російське воєнне командування може боятися прориву території в цих трьох областях Росії. І в Білгородській, і в Курській, і в Брянській областях. Навіть якщо таких проривів більше не буде. А українське командування може навіть займатися не проривами, а надсиланням диверсійних груп в прикордонні селища Білгородської і Брянської областей, щоб створити у російського воєнного командування загрозу такого прориву. І змусити його дислокувати власні війська не на тій території, звідки потрібно вибивати українські сили, а на тій території, звідки вони можуть потенційно прорватися, а не прорвутися.
прорвуться. І таким чином Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації буде знову зволікати із можливою атакою на позиції українських військ на території Курської області. Тут, звісно, ми не можемо судити про реальні цілі цієї операції, яка була підготовлена українським командуванням, яка закінчилася проривом у Курській області. Однак погодьтеся, що сам рейд з тим, щоб українські війська потім повернулися на територію України, це демонстрація, я б сказав, безпомічності і кордонності російської держави, яка не змогла захистити навіть власну суверенну територію від атаки противника. Це такий, я б сказав, насамперед психологічний крок, який нагадує і російському керівництву, і громадянам Російської Федерації про ситуацію з неефективністю режиму, на чолі якого знаходиться Володимир Путін. А от закріплення на території Росії – це вже абсолютно інший момент. Тому що це момент не демонстрації, а момент війни. І багато що буде залежати від того, яка з армій зможе реально винести преференції від такого великого розтягнутого фронту. Тому що треба теж розуміти, що і для українських військ в цій ситуації існують непрості завдання. Що їм потрібно буде обороняти як територію на сході України, де окупанти будуть намагатися далі прориватися, щоб перерізати стратегічні для українських військ комунікації на Донеччині. І це для них теж принципова задача. Тому що ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що вони збиралися окупувати Донецьку область у її адміністративних кордонах ще 2022 року. Таким було завдання, яке поставив перед російською армією Володимир Путін. І разом із цим б'є позиції у Харківській області, де також доводиться її захищати. Тому що якщо її не захищати, то російські війська намагатимуться підійти ближче до Харкова, що є серйозною загрозою у цій війні. І буде ще третя ділянка, дуже важлива, це участок у Курській області, який сьогодні контролюється українськими військами, яким українські війська, якщо їм вдасться закріпитися на цій території під контратакою російських військ, їм теж доведеться цю ділянку захищати, і це теж буде потребувати нових ресурсів і технічних, і людських. І, звичайно, треба пам'ятати, що цю територію російські війська також будуть окупувати поруч з українською зоною контролю. Теж будуть там знаходитися досить довгий час, тому що питання контратаки на цій території, воно є принциповим для російського політичного керівництва. Для російського політичного керівництва потрібно показати, що вона відновила лінію свого державного кордону на території Російської Федерації, так як для українського керівництва важливо, щоб ми відновили свою лінію кордону на території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. І адміністративного кордону, і мова, звичайно, йде про державний кордон України, порушений окупантами. Так що тут, звичайно, це такий великий розтягнутий фронт, велике випробування буде для обох армій і обох держав. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мир вам і перемоги!